Що треба мати підприємцю на місці здійснення діяльності? І що краще не мати на всяк випадок, теж розповім. Я супроводжую багато фактичних перевірок, ви це і так добре знаєте, в тому числі ті, які вже активно розпочалися з 1 жовтня. Тому своїм досвідом щиро поділюся в цьому ролику і без бонусу ближче до кінця відео, звичайно, не обійтися. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Якщо хоче отримувати безкоштовні поради, підписуйся на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш зверху на відео. Почнемо з базового. Коли ви працюєте в будь-якому місці, це треба обґрунтувати та пояснити. У вас є три основні документи, що дають можливість підтвердити місце здійснення діяльності. По-перше, це право власності на ваше приміщення, склад, землю чи будь-яке інше нерухоме майно. По-друге, це договір оренди або ж суборенди, який визначає те, що ви платите певні орендні платежі за користування нерухомістю. І третій варіант – це договір позички нерухомого майна, який означає те, що ви безкоштовно користуєтесь певним приміщенням. Оберіть будь-який один з цих варіантів, він є обов'язковий. Саме на основі цього документу, який підтверджує користування приміщенням, ви і подаєте форму 20 ОПП в податкову про місце здійснення діяльності. Наступним документом ви повинні підтвердити свій статус як суб'єкта підприємницької діяльності, тобто довести, що ви взагалі зареєстровані. Класичним документом, що підтверджують підприємницьку діяльність, звичайно, що буде виписка з державного реєстру про реєстрацію ФОП, ТОВ чи іншої юридичної особи. Витяг платника єдиного податку для єдинників або ж витяг платника ПДВ для платників ПДВ. Я б все ж акцентував увагу, що єдинникам краще слідкувати за тим, щоб витяг був наявний, бо велика кількість штрафних санкцій для єдинників або зменшена, або взагалі відсутня. І якщо ви змогли зразу при перевірці зафіксувати статус єдинника, це дуже позитивно для вас. Зокрема, наведу два базових, але важливих приклади. Якщо у єдинника не оформлений працівник, він отримує спершу попередження, а загальник зразу штраф в розмірі 10 мінімальних заробітних плат. Також, якщо єдинник випадково не видав фіскальний чек, він отримує за перше порушення штраф 25%, тоді як загальник зразу 100%. Ну, я думаю, важливість цього документу ви, в принципі, зрозуміли. Звичайно, ближче до кінця відео ми з вами резюмуємо, і я вам дам конкретний повний список документів, що ви маєте мати та зможете себе по цьому переліку перевірити, але я хочу закцентувати увагу саме на розумінні того, навіщо вам той чи інший документ. Саме розуміння того, що дає певний документ, дає можливість дозволити впевненіше себе почувати на перевірках і приймати правильне рішення, де документ треба показати, а де все ж таки можна це оминути і скруглити кути. А наступний документ, який ми будемо обговорювати, це документи на працівника. Якщо, звичайно, що такі працівники у вас є. Звичайно, коли інспектор приходить на перевірку і бачить вашу торгову зону, він зразу розуміє, хто працює, хто клієнт. Більше того, він вже, напевно, був не раз перед фінальним представленням, що це перевірка у вас на торговій точці. Якщо у вас є працівники, досить часто можна зустріти банальну пораду в інтернеті «покажіть трудовий договір». Чесно кажучи, цього в більшості достатньо. Але я рекомендую мати все ж таки облікову картку працівника. Це документ, який відображає всі дані працівника, а також його фото, а от трудовий договір вже в разі потреби можна долучати пізніше. На цьому моменті повинен відмітити типову тезу, яка прийнята в суспільстві. А можна у нас буде договір з вільною датою, який ми підпишемо, коли прийде перевірка? В такому документі є серія проблем. По-перше, повідомлення про прийняття працівника подається до початку роботи. По-друге, якщо у вас працівник виконує саме конкретну трудову функцію, акцентую трудову, за яку оплачується за процес роботи, не результат, а процес. Наприклад, робота за касою, видача товару, готування їжі чи подача їжі – це явна трудова функція, а той договір, який ви хочете підписати заднім числом – це цивільно-правовий договір, який все одно навряд чи приймуть до уваги і відносини будуть кваліфікувати як трудові. Хоча, якщо у вас виконується функція, наприклад, прибирання, функція здачі якогось проєкту саме в той момент, коли прийшла перевірка підрядником, умовно маркетологом, бухгалтером чи менеджером, то тоді зміст з цивільно-правового договору насправді може бути і в нього можна закласти виконання певних функцій. Також хочу нагадати, якщо у вас працівники працюють в сфері салону краси або приготування їжі чи іншого виду діяльності, який може зашкодити людям, обов'язково працівники мають мати медичну книжку з фото, яка дозволяє працювати у конкретній професії. Ми з вами в приміщенні, на яке маємо документ. Маємо документ на реєстрацію бізнесу.
бізнесу і на систему оподаткування. Навіть працівників оформили на роботу і є облікова карта. А що далі? А далі, звичайно, приймання платежів від клієнтів. По суті, ми платежі можемо приймати картою, готівкою або безготівково. У нас є постанова 894 Кабміну, якою затвердили дорожню карту обов'язковості встановлення терміналів для оплати картою. Так от, бізнес у 23-му році, якщо працює у населеному пункті з населенням понад 25 тисяч, зобов'язаний приймати оплату картою. Але в нас вже на носі 24-й рік і кількість населення зменшується до 5 тисяч. Тобто, працюєте в населеному пункті, де 5 тисяч населення і більше, маєте мати термінал для оплати картою. Більше того, приймання готівки і оплати картою ми чітко розуміємо, що маємо фіскалізувати. А отже, має бути програмний касовий апарат або ж класичний касовий апарат, тобто РРО. Якщо у вас класичний РРО, не програмний, ви маєте мати не тільки сам РРО, але і реєстраційне посвідчення та довідку про опломбування РРО. Ну і крім того, зберігати контрольні стрічки. Якщо у вас ПРРО, тобто програмна каса, цих документів не потрібно. Також хочу вам нагадати, що вже зовсім скоро, 4 листопада, стартує мій авторський курс «Самоаудит ФОП». В межах курсу на основі власного досвіду, а також методикам перевірки податківців, покажу вам, як зберегти десятки, а то й сотні тисяч гривень на штрафах, тому курс вартий інвестиції. Ми будемо аналізувати ваші документи, електронний кабінет, звітність, шукати типові помилки та разом їх виправляти. Ознайомитись з програмою курсу, забронювати місце можна прямо зараз в описі до відео. Коли ми маємо касу, можемо продавати або товари, або послуги. У нас є серія і низка документів, яка зобов'язує підприємців мати документи на товар, що продаються. Хочу закцентувати увагу на правилах роботи дрібно-роздрібної торгівельної мережі, яка говорить і про торгові точки, і про заклади харчування. В цих правилах є розділ, який регулює організацію продажу товарів. В пункті 28 вказано, що ФОП чи інший суб'єкт господарювання, у підпорядкуванні якого є пункти дрібнороздрібної торгової мережі, зобов'язаний мати документи на всі товари, що реалізуються в цих пунктах, і ці документи, звичайно, мають бути передбачені законодавством. У пункті 29 вказано, що кожна партія продукції ресторанного господарства, яка реалізується в дрібнороздрібній мережі, повинна мати посвідчення про якість із зазначенням найменування підприємства-виробника, його адресу, документи на відповідність до якості, а також дата виробництва і дата кінцевого строку споживання. Ну і крім того, має бути маса упаковки, а також підтвердження якості цієї продукції і ціни за цю продукцію або ціни за певну масу. Звичайно, штрафних санкцій суттєвих за порушення цих правил торгівлі немає, але серйозні штрафні санкції існують за продаж товарів ризикової групи без первинних документів. Всім дуже-дуже добре відома стаття 20 закону про РРО, і вона дає право податківцям під час перевірки накладати штрафні санкції у розмірі 100% від вартості реалізованих товарів, що відносяться до групи складних технічних пристроїв, ювелірних виробів чи ліків. На всіх інших підприємців поширюється стаття 121.1 Податкового кодексу, яка говорить, що незабезпечення платником податків зберігання первинних документів тягне за собою штрафну санкцію від 1020 гривень, що насправді досить несуттєво, і хочу закцентувати увагу, що ці штрафні санкції можуть поширюватися не просто на той товар, який ви конкретно продали, а також і на те, що знаходиться на вітрині. Це теж вважається, що реалізується, але в контексті цього є два болючих питання. Чи можна долучати первинні документи не зразу під час перевірки, а пізніше? А також часто підприємці не хотіли б, щоб їхні первинні документи бачили працівники, щоб не було видно, де купили товар і за скільки. У постанові номер 496 вказано, що заборонено продавати товари у місці торгівлі ті, на які нема первинних документів. А це, у свою чергу, може означати, що податківці зразу будуть вимагати первинку. Потім її долучити фактично, майже неможливо або дуже-дуже складно. Звичайно, тут також треба розуміти, що зазвичай вважається, що товар продається, якщо на ньому вказано цінник. А якщо не вказано, це можна трактувати по-різному. Але це я вам так, лише думки на те, щоб ви подумали про щось, залишаю. Так от, якщо ви все ж таки маєте первинні документи, але не хотіли б, щоб працівники бачили ці первинні документи, в точці торгівлі рекомендую поставити сейф. І доступ в сейф можливий тільки за кодом доступу. Якщо відбувся час X, тобто до вас прийшла перевірка, повідомляємо працівнику, що він одразу має про вас повідомити про цю перевірку, і тільки тоді даємо йому ключ доступу до сейфу,
сейфу, в якому має бути гарно відсортована вся документація для того, щоб можна було побороти цю перевірку. Тепер мусимо ще згадати всім добре відомий куток споживача, який нібито і має бути, нібито його не треба, але вроді це не дуже сильно контролюють. Тому давайте конкретику. У пункті 20 правил роботи дрібно-роздрібної торгової мережі вказується, що на видному місці розміщується свідоцтво про державну реєстрацію, інформація про адресу і номер телефону суб'єкта господарювання, якому належить цей пункт, прізвище, ім'я та по батькові продавця, а також режим роботи. Нагадаю, книгу скарги пропозицій скасовано, а поняття «на видному місці», яке ми щойно проговорили згідно правил, не розшифровано ніде. Тому, якщо це буде якась папочка з документами десь там, це, скоріш за все, теж буде більш ніж достатньо. Ще трішки поговоримо про ліцензії, дозволи та декларації, що дозволяють роботу бізнесу. Роздрібна торгівля алкоголем, тютюном, рідинами до електронних сигарет, очевидно, що потребує ліцензії на таку роботу. Якщо немає ліцензії, то, відповідно, ви не можете продавати ці товари. Якщо це заклад громадського харчування чи навіть звичайна кав'ярня, така торгівельна точка повинна подати декларацію оператора ринку харчової продукції та отримати так званий експлуатаційний дозвіл з метою зберігання та приготування їжі. Отримати цей дозвіл насправді досить просто. Це досить формальна процедура і, звичайно, що її бажано дотриматись. Перевіряти цей дозвіл може тільки Держпродспоживслужба, саме так по-новому називається всіма улюблена санстанція. Є в нас такий кодекс цивільного захисту населення, який у пункті 2 статті 57 говорить, що початок роботи новоутворених підприємств, початок використання суб'єктом господарювання об'єктів нерухомості, ну, наприклад, будівель, споруд, приміщень і так далі, здійснюється тільки на підставі поданої декларації відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань пожежної безпеки. Очевидно і те, що такі декларації фактично перевіряються лише в разі, якщо сталося, не дай Бог, якесь ЧП або форс-мажор. А до цього ніхто це насправді не перевіряє. Тому на практиці бажано хоча б мати якісь реквізити пожежної безпеки, типу відра, вогнегасника і мішка з піском. Це буде незайвим, щоб забезпечити безпеку працівникам, клієнтам та й бізнесу. Насправді, вимог до місць здійснення діяльності підприємцям досить немало. Багато дрібних компонентів, які треба виконати, щоб все було гаразд. Обов'язково має бути документ на приміщення, має бути виписка про реєстрацію, а також документ, що підтверджує систему оподаткування. На працівників треба мати облікову карту працівника та медичну книжку, якщо працівники працюють у сфері краси чи харчування або іншому виді діяльності, де можуть завдати шкоду іншим людям. Треба мати термінал на оплату картою. Якщо у вас класичний РРО, має бути довідка про опломбування, а також реєстраційне посвідчення та надруковані збережені Z-звіти, якщо програмний РРО, цього не потрібно. Мають бути документи на товар, наприклад, накладні. Має бути куток споживача з відомостями про реєстрацію та режим роботи. Якщо торгуєте під акцизними товарами, обов'язкова ліцензія. А якщо ви заклад громадського харчування, має бути подана декларація оператора ринку харчових продуктів. Ну і формально всі мали б мати декларацію відповідності вимогам законодавства з пожежної безпеки. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на моє наступне відео, впевнений, воно буде для вас корисним. Побачимось в наступному ролику.